Друзі, вітаю вас на каналі Каганяр. Сьогодні готуємо одну з найулюбленіших літніх, але особливо смачних взимку страв – шашлик зі свинини. Раніше ми вже готували шашлик з баранини зі швидким маринадом. Залишу посилання в куточку екрану. Сьогодні ж я розкрию секрети простого і дуже смачного маринаду для свинини. Тож, почнемо. Для приготування шашлику нам знадобляться свиний ошийок 2,5 кг, цибуля ріпчаста 3 штуки, приправа для шашлику, готова суміш у нас, банка томатного соусу, саме українського, він так і називається, український соус, сіль і перець за смаком. Цей маринад для свинини мій найулюбленіший, і шашлик зі свинини з цього маринаду виходить найсмачнішим, як на мене. Отже, беремо свинячий ошийок і нарізаємо його на порційні шматочки розміром приблизно 4-5 см. Не робіть занадто дрібних шматків, інакше вони можуть швидко пересушитися на вогні. Саме свинячий ошийок підходить найкраще для шашлику зі свинини, адже він має тонкі прошарки жиру, що роблять м'ясо більш соковитим і ніжним. Томатний соус нашого маринаді додасть приємного смаку та красивого відтінку готовому шашлику та допоможе швидко замаринувати м'ясо свинини, оскільки буде розщеплювати білки, роблячи м'ясо м'яким. Якщо ви любите більш гострий смак, додайте до маринаду трохи перцю чилі або зубчик 2 або більше часнику. Чому свинина вважається ідеальним м'ясом для шашлику? По-перше, це жирність. Свинячий ошийок має тонкі жирові прожилки, які тануть під час смаження, роблячи м'ясо соковитим і ароматним. Друге – це швидкість маринування. На відміну від яловичини, свинина легко вбирає маринад, тому її можна маринувати навіть протягом 1-2 годин. До речі, наш маринад достатньо витримати з м'ясом 2 години і м'ясо буде замариновано. Третє – це м'якість. Свинина менш волокниста, ніж яловичина, тому навіть при мінімальній обробці вона залишається ніжною. Назва шашлик походить від кримсько-татарського слова, що означає «щось на шампурі». У Грузії шашлик часто маринують із додаванням вина та гранатового соку. Це додає кислинки, яка допомагає розм'якшити м'ясо. На Балканах додають у маринад йогурт або айран, щоб отримати ніжну текстуру. У Туреччині популярні варіанти шашлику з великою кількістю спецій і пасти з червоного перцю. Згідно з легендою про походження шашлику, перші шашлики готували кочівники, які під час подорожей нанизували шматочки м'яса на мечі, смажили їх над вогнем. Звідси й походить ідея шампурів. Тепер ріжемо цибулю. Я зазвичай ріжу одну цибулю півкільцями, так вона дає більше соку для маринаду і краще розподіляється між шматочками м'яса. При цьому вичавлюю цибулевий сік руками, а інші цибулини кільцями та буду додавати під час нанизування м'яса на шампури. Друзі, хочу дати декілька порад під час смаження шашлику. Перше, не перегрівайте м'ясо. Якщо вугілля дуже гаряче, підніміть шампури вище або відсуньте трохи вбік. Друге, це збризкуйте шашлик маринадом або водою, щоб уникнути пригорання та зайвого диму. Але не перестарайтеся, щоб не змити спеції. У велику миску з м'ясом додаємо цибулю, вичавлюючи сік з однієї цибулі, як я казав раніше. Як перевірити готовність шашлику? Найкращий спосіб – це зробити невеликий надріз ножем у найбільш товстому шматочку. Якщо сік прозорий, м'ясо готове. Для професійного підходу можна ж, звичайно, використовувати кулінарний термометр. Температура всередині шматочки має досягати 70-75 градусів Цельсія. Додаємо приправу для шашлику. У нас сьогодні приправа для шашлику зі столичного ринку. Ви ж можете використовувати ту, яка вам більш до вподоби. Відкриваємо український соус та вливаємо банку українського томатного соусу до нашого м'яса. Багато виробників в Україні вже виготовляють український соус, тому тут вже на ваш смак. Додаємо цибулю кільцями, злегка відокремлюючи кільця цибулі
одне від одного. Додаємо сіль і перець за смаком. Обережно сіллю, особливо якщо у вас приправа для шашлику, що вже містить сіль. До речі, цей шашлик ідеально смакує салатом з цибулі та томатів, рецепт якого ви можете подивитися на нашому каналі. Ретельно перемішайте м'ясо з цибулею та спеціями, щоб кожен шматочок просякнув ароматом. Ми залишаємо м'ясо маринуватися на 2 години. Але якщо маєте більше часу, 3-4 години або навіть цілу ніч у холодильнику зроблять шашлик ще смачнішим. Але не більше 1 доби. Поки наш ошийок маринується, розпалюємо вогонь та готуємо вугілля для смаження шашлику. Найголовніше під час обсмажування м'яса – правильна температура та рівномірне приготування. Коли ви готуєте на мангалі, дочекайтеся, щоб вугілля вкрилося тонким шаром попелу сірувато-білим нальотом. Це означає, що жар стане стійким. Ніколи не смажте шашлик на відкритому вогні. Смажимо близько 15-20 хвилин, періодично повертаючи шампури орієнтовно через кожні 2-3 хвилини, щоб м'ясо просмажилося рівномірно. Нам потрібно, щоб шашлик став рум'яним, але залишався соковитим усередині. Є повір'я, що перший шматок шашлику має з'їсти той, хто смажив, щоб задобрити мангал. Прикрашаємо шашлик свіжою зеленню, я додав сьогодні петрушку та кріп та трошки цибулі. Соковитий шашлик зі свинини готовий до подачі. Залишається лише покликати друзів та рідних до столу. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і шашлик у вас вийде таким же соковитим та ароматним, як і у мене. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал Каганяр та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Напишіть у коментарях, який секрет маринаду для шашлику використовуєте ви. Усім смачного та до зустрічі в наступних відео.